І в коментарях все одно неслось: ах, Петан, сука, знайшов собі молодуху, кинув жінку. Я рахую, це дуже велика проблема, коли батьки вмішуються у виховання дітей, ну, внуків. Ну, старше 4-5 років, ну це робити, це вже якась дикість. Так, давай я розкажу історію, яким я був херовим батьком. Хочеш? Так, звісно, ми заради цього зібралися. Друзі, всім привіт! Це Жаба Гадюка, це славнозвісне, легендарне шоу «Батьки», де ми намагаємося розібратися, що таке виховання і як виховати класну, достойну людину, яку ти будеш поважати, яка буде поважати себе, яка буде класною частиною суспільства нашої чудової країни. Мене звати Дмитро Сидоров, ми починаємо! Як завжди і традиційно, поруч зі мною люди, яких я обожнюю, яким я довіряю, які так само, як і я, зараз виховують своїх дітей і намагаються зрозуміти, що воно таке. Рома Свічкаренко, Лесик Друк і наш неймовірний гість, який сьогодні щось нам розкаже, Олександр Педан! Дякую, привіт! Дивись, одразу давай зрозуміємо, твої діти будуть це дивитись? Марік ні, йому 7, я зроблю все, щоб він це не побачив. Лера, їй 19, вона те, може що робити те, що хоче. В принципі, може дивитися. Та їй все одно. Але в мене є принципова позиція. Я вирішив сьогодні взагалі не матюкатись. От вам в пику просто. Так попу ще ніколи не було. Засрав? Да. Засрав, да? Засрав вам що, ні? З нами був Олександр Педан. Вирощуйте класних дітей, побачимось. Ладно, давай серйозно. Вирощуйте, погано слово, до речі. Якщо... Вирощувати дітей. Неправильно навіть так формулювати. Вирощувати дітей. Окей, що скажуть психологи? Як правильно? Ростити дітей, вирощувати? Да я тут не психолог, я тут Ромчик, ахуєнний тип. Взрощувати. То турцизм. Да. Так. Хуйня якась. Долбоб. Сорян. В тебе Лері 19 років, доці. Не дивись на мене так. Я жена, і на неї двоє дітей. І на неї не дивись. А, двоє мені тебе просто, двоє? Я думаю, нам всім трьом цікаво, дуже сильно, як у тебе відбувався цей період, коли вона дорослішала. Блін, всі так лякаються цього періоду. Це страшно, піздец. Я взагалі не відчув цієї штуки, що от прямо переживав через те, що Лера... От через що ви переживаєте? Поясни мені. От чого ти боїшся? Що якийсь чужий мужик буде мацати її за попу? Окей. В губи. А Лесик, ти якийсь чужий мужик для батька твоєї дружини, і ти мацав її за попу, напевно, що тому що в тебе двоє дітей. На, разочок було. Найгірше, знаєте, що може статися з вашою донькою? Це те, якщо в тебе одна дівчина, наприклад, і вона подорослішала, їй там 16, 17, 20 років, а ти її не відпускаєш. Оце найгірша херня, да, яка може статися. Плюсую. І це не тільки про дівчинок, це їх з пацанами постійно трапляється. Але зазвичай там мами пацанів не відпускають, а чоловіки доньок. І це оце херня, яку ти можеш їй подарувати на все. Ти можеш їй реально зіпсувати життя. Тому що в неї не буде свого життя, в тебе там свого, і ну, зрештою, як. Нафіга? От так от, я думаю. Тому треба думати не про це. Треба думати вам, як зробити другу дитину, щоб потім відпустити першу. А для цього робляться другі дитини? Ну, типу, я думаю, що Лера точно має бути вдячна появі Маріка за те, що ми реально її так... Переключились, так? Підзабили. Так, ми її так прям... Ні, не підзабили, але, типу, ну... Окей, підзабили. Ні, ну типу відпустили. І більше переключилось на нього, і не було цього: боже, моя Лера, знаєш, не йди додому, там, не йди там. Ну, коротше, вона з своїм хлопцем зустрічається з 16, напевно, що, чи з 15. І він, ні, звісно, я побачив його, він класний чувак, мені він сподобався, як його ставлення до неї. І я зрозумів, так... А зараз яким років, до речі? 45. Ні, він її одногодка, і вони разом прям... Вони от, знаєш, як про це покоління, вони там будуть тільки в інтернеті, вся херня. Та, вони познайомились в інтернеті, він її написав. А причому він прикольний... В коментарях на вашому каналі. Ні-ні-ні, що це за старий тіп біля тебе? Ти достойно більшого. Кидай цього старого пердуната. Давай, я молодий, перспективний.
Слухайте, ви ржете, а в мене був період, коли я писав під постами в себе в Інстаграмі хештегом першим, коли в мене була виходила фотка з Лєрою, це моя донька, а не те, що ви подумали. А, да? І в коментарях все одно неслось, ах, педан, сука, знайшов собі молодуху, кинув жінку, типу, ход. І я пишу, бля, серйозно, я написав же вам, що це донька, а вона вже виглядала досить. Бля, якщо чесно, в мене був такий момент, коли я щось десь наткнувся на якусь фотку, або в Інстаграмі, або ще десь, і я дивлюсь, ти, і якась симпатична дівчина, і я такий, о, понятно. Це ти той хер з коментарів, да? Який не розбирається ні в чому, і зразу топи просто. Який не вміє читати. Хештеги. Да, я потім вже якось щось таке, а, це донька, тоді норм, тоді норм. So you wanna be a player, but your wheels ain't fly. Це шоу «Квартира на прокачку». Зараз ми зайдемо до власника і прокачаємо його квартиру. Вау, це ви! Так, чувак, ми прокачаємо твою квартиру. Come on, let's go. Ось тут ми повісимо величезну плазму. Замість цього вікна буде плазма. Замість цього дивану буде плазма. І отут розріжемо телевізор і всередину нього встановимо плазму. Плазма. Чекайте, мені це не підходить. Ви можете зробити так, щоб у мене в квартирі велика така клішня опускалась, забирала крісло, потім плазму, потім диван. Як в іграшкових автоматах. Нащо вам це? Я просто на LX накупив товарів і тепер хочу більше місця, щоб ще купити. На LX можна взяти товари як нові, але за менші гроші. Завжди оплачую через OLX доставка, адже продавець отримує мої гроші після того, як я перевірю товар. До речі, а скільки коштує ваша камера? Ну дивись, тобто я за що? Просто якщо говорити вам там наперед, то є речі, які треба знати вам зараз. Я думаю, це перше. Вже починаючи почекай, там з 5 блядь, років. Та ти знаєш, ти психолог, а, ти ж блядь. Там батько. Ти. Ти ж не боїшся тих штук. Дивись, з дівчатами, наприклад, там є певний момент, коли там ще до пубертату починається, там аля навіть 6-7 років і далі. Наприклад, коли батько не може лягати з дівчиною, з твоєю донькою, вже там валятися в ліжку, під однією ковдрою і так далі. В дитини, в доньки в той момент закладається бачення майбутнього чоловіка її. Та? Її ставлення до чоловіків як таких. Це, як до сексуальних об'єктів. Ну, просто для мене зараз повалятися в кроваті з малою, подивитися мультик, це, бля, краще. Ну, знову ж таки, є ж різне, ти можеш повалятися, просто включити там, умовно, ввечері якийсь фільм там і посидіти, ну, подивитися. Ну, бля, я з нею голий не валяюсь. Ну, я ж про це, блядь, і кажу. Так, ну там не тільки голий, знаєш, повалятися потім навіть, ну я теж з Лєрою можу, ми там, ну не знаю, там могли подивитися телік там на дивані, умовно кажучи. А от, типу, її ліжко, це якась там, це вже її трохи інтимна зона. І з нею там під мишкою, там, знаєш, отаку цитату книжечку. От коли дитина пішла до школи, дівчина, батькові це вже, там тілесний контакт іде. І в неї вже закладається історія під тим, як, ну, те, що я кажу, в неї формується ставлення до її майбутнього чоловіка. І там дуже цікава психологічна йде тригерна історія. Коли, типу, батько в цей момент поруч, вона до цього підсвідомо звикає, і він для неї є повністю от, там рольовою сексуальною об'єктом, і воно десь дуже глибоко. Ну і далі психологи розповідають про таку історію. От, типу, це може бути не видно, але в якийсь момент з'являється якийсь, як ти кажеш, довбок. Йопчик. Молодець. Та, ну, типу, ну, ні, просто, типу, супер bad guy. Тобто він їй не підходить за усіма параметрами. І вона це розуміє, що він поганий, що він там, типа, зло, і всі навколо розуміють. Але цей скотиняка бере її отак от під мишку, от просто як батько. В нього можуть бути повадки, як у батька. І він, наприклад, хопає її отак от, або приобняв, або щось сказав таке, як батько, в цій інтимній зоні. І в неї переключається тумблер. І на рівні підсвідомості вона просто йде в цей аб'юз. Ну, типу, прямо от іде до нього, і вона нічого з собою не може зробити. І прикинь, ми це закладаємо в дитинстві. Друге, ну не можна тобі буде через рік, рік-два вже купати, наприклад, свою малу і бути з нею разом у ванній кімнаті і бачити її голенкою.
Ну, тому що там все, там починаються правила трусиків і ці всі штуки. Знаєш, розкажи про правила трусиків. Правила трусиків? Ви не знаєте правила трусиків? Це саме просто іншими словами. Тобто ти є... Там догляд за свою дитину має виконувати суто або вона сама, або там допомагати їй твоя дружина. Все. Так, якщо це дівчина, да. Ну, тобто, правила трусиків, це ніхто, ну, типу, він має право, ніхто не має, крім нього, там, бачити те, що знаходиться в його трусиках. Ну, інколи це може зробити там мама, якщо вона там... Це коли має відбутися? Ну, слухай, в принципі, з 4-5 років тобі вже треба, точно ти не маєш бачити її без трусиків. От я думаю, десь так. Я ще почитати треба. Мене ні, так дивись, це ж насправді дуже інтуїтивно. Типу, ти маєш просто розуміти, ти вже відчуваєш, що ось тут ця зона, типу, ти, ну, старше 4-5 років, ну, це робити, це вже якась дикість. Все, ну, і це погано. І так само мами до хлопця, знаєш, типу, купати його і так далі, і всі ці, ну, там, пеніс, вже все, він має сам. І взагалі краще привчати, щоб потім він обмивався сам або вона. І це прямо абсолютно, бусі-бусі, оце в ванні папочка. Не дай Бог влізти після 5 років. Є такі, що влазять тато з дитиною, з дівчинкою в одну ванну. Блять. Ну, таке буває. А я робив так, ну, 2 роки. Ну, їй було 2 рочки. 2 рочки, так. Да. Ну, покупались там. Більше це прикольно було. Так. Але в тебе пеніс, а в неї вульва. Ні, а я, до речі, я розумію, що вона маленька, але я все одно таки, я в плавках заліз. А, ну добре, хоч в плавках. Да. Не налякав дитину анакондою. Ні-ні-ні. Хоботом. Я тебе похвалив. Бач, ти мене тролиш, а я тебе хвалю. А з пацаном треба навпаки тобі там більше проводити часу. З якийсь момент, вона вже йде розділення. В якийсь момент і дівчинка починає більше спілкуватися з мамою, вони подружки. На інтимні теми, сорі, але дівчина буде говорити точно донька з мамою, а ти з пацаном. Понятно, і от чим раніше ви не почнете називати пеніс пенісом, і говорити про якісь там правила трусиків, щоб, типу, чувак, ну, хочеш робити собі тірбілку там легеньку, то тільки в себе в ліжку, тільки під ковдрою, щоб ніхто це не бачив. Це твоє право, але більше ніде торкатися, наприклад, пеніса не можна. Ну, наприклад, така штука. Це тобі корисно. Типу в магазині також, щоб це він тобі касі, зараз сказав. На касі в магазині потірбіть, ні. Хуйово, я вже, знаєш, пояснив, блядь. Як пояснив? Показав? Показав! На власному прикладі. Чуєш, малий? Диви, як я можу. Дивися, який хуй. Давай трішки попустимось, блядь, і зробимо простішу передачу. Я тебе зробив щось веселе, бо канал Джаба Гадюка, треба, щоб було смішно. То, що, я і не казав, що я гуморист, то така штука. Я завжди Ми всі знали, що ти не гуморист. Я хотів би трішки взагалі плавно увійти в контекст твого батьківства. В тому плані, що ти вперша дитина народилася, тобі скільки років було? 22, напевне. О, ніхуя, це рано, да? Рано і навіть зарано. Я взагалі за те, що, ну, я дійшов до якогось свого такого висновку, що ми всі маємо дозріти до дитини, ну, прям фізіологічно, морально і так далі. Угу. І я вважаю, що дівчата, як би там не було, не зважайте, що це там сексизм, вони дозрівають трошечки раніше. Материнські ці інстинкти в них трошечки є раніше, і вони якось більш свідомо на це йдуть. Ну, мені здається, навпаки, більш несвідомо. Тобто є певні інстинкти, які... Ні, несвідомо, але вони більш готові. Окей, може так. Ну, вони більш готові. Їм здається, що вони готові. Окей. Ну, давай так, якщо візьмемо просто хлопця в 20 років і дівчину в 20 років... Це, так, да, тут окей, питань тут, нема. Тут, типа, він буде довбо. Йопчик. Молодець. А вона... Знайшов лазейку, ти бачиш? Да. Він постійно, блядь, хитрий піздець. Він тебе використовує, Лесик. Ти маніпулятор? Так, але не аб'юзер. Жарт твій все одно, він твій тобі належить. Ну, да. А вона буде більш готова до материнства. Ну, зазвичай так і відбувається. І це коли вже це от починається там... це чому там чуваки, народжуючи там зарано, потім починаються ці сварки, і чому розводяться так багато молодих пар? Чому? Тому що народження дитини в молодій парі – це стрес і великий геморой, насправді. Це робота. Давай так, геморой замінюємо на роботу. Для чоловіка це геморой, типу він йому здається, а для мами ну, це робота, і вона не розуміє, чого він, сука, це не розуміє. А в 35 ти такий, заєбісь. Так. Ну, щось, мені чувак, здається... Чувак, а тобі скільки зараз? 33. Бо говоримо 35. І от... Добре, і от різниця, знаєш, між мною в 22, коли народилась Лєра, і в 35, коли народився Марік, ну просто супер, просто неймовірно.
Ти можеш сказати, що ти Леру виховував? Погано, так. Да? До десь до трьох років я не розумів, ну, знаєш, мені було, ну, в мене, оце от класична схема, знаєш, про те, що ми чуємо постійно, в мене немає часу, я на роботі попрацював, якого хіра я ще дома маю щось робити, оцей от конфлікт. Тобто з Маріком в тебе з'явилось більше часу? Я його звільнив для нього. Тут фішка в тому, що, типа, він не час не з'явиться ніколи. В тебе або є бажання, і ти його знайдеш, або ти будеш робити собі відмазки. Ось, от дивись, просто в мене не було проблем з вихованням. Я приділяв свої... В мене народилась донька, мені було 24. І я приділяв їй, типу, часу, ну, прям дуже багато. Клас. Прям дуже багато. Тому що ти дозрів. Повертаємося до того. Хтось може дозріти в 19 і бути ахіренним батьком. А хтось, як я, в 22, бути не батьком, а довбо... Йобчиком. Молодець. Розумієш? Ну, типу, я просто чітко розумію. Десь 25 років, плюс-мінус 24-25, я дійсно відчув цей момент, що я щось втрачаю з донькою. І я його почав намацувати, я почав просто з нею... Знаєш, ну, це сталося таким чином. Вона просто, як вміються тільки дівчинки. Дівчата, от маленькі, от такі, от, як ти зараз кажеш, вона просто вилізла мені на руки, хоча я був там під час там, підйому, сонний, спати хотів і так далі. Вона сіла на мене, так сіла, от неї це все пухке, таке, оце ножки, попа, все. І ти такий, бля, я зрозумів, що я не можу її не любити. Не можу не любити цю дитину. Вона моє. Вона ще стала більше на мене там подібна десь. І я так, опа, ні, ніхіра, треба щось робити. І я, слава Богу, що я не втратив ту можливість. Ми з нею почали гуляти, там, типа, щось робити своїми руками. Ну, я з малою жолу. Лудів всяких поділок наробився стільки, вони зараз називаються DIY, а у нас тоді просто поділки. От, я з нею... DIY? DIY. Do it yourself. Ти що, ще не робиш DIY з малою? Ні, я просто... Ні, я... Що ну, це? Я роблю... Слайм. От береш слайм і не купуєш його, а змішуєш його з якоїсь херні, з якоюсь хухернею, доливаєш якусь херню. Виходить в тебе слайм. Ти ж знаєш, що таке слайм? Я знаю слайм, але я купував слайм. Це теж нормально, ти багатий чувак. Але замість того, щоб в 4-5 років вже усі-пусі і там, типа, мацати свою доньку, тобі треба буде перейти в іншу стадію. Щоб... З нею треба бути тебе на одному роз'їбали. Рівні батьківства, тобі треба буде з нею мацати чим займатися. Свою доньку, так. Да, так, це ось цей момент, коли тебе прохуйсосили трішечки. Та не, напевно, що величі. Тобі, знаєш, щоб типа, в тебе з нею був контакт, тобі доведеться шукати з нею якісь спільні інтереси. Це може бути якісь, не знаю, грьобане аніме, які там є подобаються, і ти такий змусив себе не любив аніме, але щоб там говорити з нею однією мовою. Або там слайми якісь робити, або ще щось. І це може бути прикольно для тебе, якщо ти до цього поставишся. Блін, це класно, я хочу бути з моєю донькою отак от поруч. Ні, а це правда, це, ну, цікаво. Це просто в якийсь момент ти починаєш кайфувати, бо в мене так само. Я таки заходжу в магазин, дивлюсь якийсь приколяс. І я розумію, що його можна щось поробити, типу, разом з донькою. Ось цей прикол. І ми, типу, я купляю, я кажу, зараз ми будемо, типу, там щось робити. І їй цікаво, і тобі цікаво. Тому що, ну, ти теж цього ніколи не робив. І це твій дитячий незакритий гештальт. Да, я Лего складаю з таким задоволенням 42 роки. Це ахірєнно, бо в мене в дитинстві, сука, не було Лего. Мого друга на 5-му поверсі, блядь, було, бо в нього тато їздив в Німеччину. А він мені подарував одного маленького Лего такого, і я з ним грався в ванні. Діставай з кишені. От, і це, блін, я кайфую. І зараз, знаєш, дрібна моторика за 40 теж корисна. А нема такого, що ви коли купляєте дитині іграшку, ви її трішечки і собі купляєте? Є такі. Полюбасу. Да. Тільки тут... Ні. Ні? Особливо в машинці на пульту. Ні. А знаєш, там в чому прикол? Там весь прикол в тому, коли... Ти її купляєш своєю дитиною, і ти знаєш, що твоя дитина хоче щось інше. А ти шляхом легеньких маніпуляцій... Знаходиш аргументи, так? Да? Боже, яка це правда, ти, блін. Це пізді. О, хочеш історію про те, щоб зрозуміти, яким я був казковим... Дивись, коли я от зрозумів, що мені треба гуляти з малою, проводити з нею час і так далі, що треба там якось розсунути роботу і приділяти їй увагу, я це зрозумів, але ніхіра ще не вмів. Ну, тобто, це не значить, що таке усвідомлення прийшло, і ти такий охеренний батько. На жаль, наша проблема в чому? Ніфіга, батьки не читають літературу. От, але я клянусь, от напишіть ситуація. В коментарях,
хто читає дитячі психологічні книжки і як вони називаються? От я просто от подивитись, наскільки у нас ніби свідоме, таке доросле, все там батьківство. Але дивись, я не читав, за себе кажу. От я саме та людина, яка не читав книжки, але коли з'являється в мене якась проблема, я заглиблююсь. Типу, я можу читати статті. Окей. Це то саме. Ну яка різниця? Статті чи книжки? Просто в книжці там вона на одну тематику. Якщо люди не читають, а там стільки, ну а в книжках, як ви знаєте, всі... Вибач, в мене реальна історія. В мене народилася дитина, і я такий, ну треба щось вникнути, вже почитати. І книжка називається «Після трьох вже пізно». І, типу, там книжка про те, що певні важливі речі закладаються до 3 років. Mm-hmm. Я такий, треба прочитати. І от малої 3,5, я такий, сука! А от тут бути обережними, до речі, тому що японське виховання і наше – це абсолютно різні історії. В японців просто інша система виховання дітей. В них там є, типу, знаємо, різні періоди. Дитина – імператор, вона може робити до 3 умовно все, що хочеш. Це оце, якраз оті діти, які б'ють всіх дітей в садочку головою батарею, і мама японці, приходить, і мама приходить, каже, а що я винувати? Я не знаю, я йому дозволяю все, він же ж, типу... Ну окей, але ж ну, в японців дозволяється до 3, але в них іде потім наступний етап, коли дитина є стає ніби раб, арабі, називається так само. Раб чи що, і він навпаки, там дитину з 3 до там до 5 чи до 6, вона ну настільки її напрягають. Вона має бути, ну, все робити. Ти сказав, типу, вона прям реально раб. Причому за собою і так далі. Я взагалі, ну, типу, не хотів би, мабуть, щоб ми порівнювали себе з іншими, тому що, ну, це там інша прям культура. Там прям інша дуже сильна інша культура. Типу, а наші ж, ну, сучасні українці, просто у нас є українські традиції, над якими треба зараз працювати. Ну, там, вони базуються дітей, на сім'ї, дітей, там ось всі, ти про ці традиції? Які? Дітей там, ну. Ні, то радянські традиції, не плутай, будь ласка. Пиздити дітей, я сказав це в голос. А, вибачте, це аксіома. Стає. Бити дітей, то навіть не можна сказати бити дітей, то пиздити. То зло. Тих людей, які пиздять дітей, треба пиздити. Вибачте, один раз, але можна, бо накипіло. Чому? Класно вийшов, піздець, класно вийшов. Ні, ну насправді це так, вибач, бо мене це дуже тригерить. Ну, мене в дитинстві не били, фактично. Мене теж. Я дуже вдячний батькам. От, ми, бляха, і ти перший, до речі, а прикинь. А тебе били? Всіх пізли, всіх, хто був на шоу, всіх пізли, тільки нас двох не пізли. Блять, а ви реально, це доказує, що я розумію, чому вони так багато говорять. Ну, реально. Їх мало били в дитинстві, так? Вам треба було в дитинстві декілька разів сипати, ви б менше розмовляли. Це було б ахуєнно. Але зараз ти таке радянське гімно, знаєш, зараз просто. Савок єбаний. Такий просто говорящий савок зараз. Давайте для уточнення. Я проти того, щоб били дітей. На всяк випадок. Чому вони це робили? Ти розумієш? Чому вони били дітей? Ні, дивись, в мене було так, що в мене батя мене не пиздив. Ну, може, ні, ну, мабуть, ні. Ну, принаймні зараз, поняв, коли от ти так щось починаєш згадувати, я чітко пам'ятаю, що мене мама пиздила. Але знов, не те, що прям, знаєш, їй ніхуй ділить, і вона така, а ну-ка, дам тобі ліща. Ні, не так. Типу, щось, якісь процеси виховання, де я не адекват? Іду на контакт, да, і вона, типу, як поставила трішечки на місце. Ну, давай і, так. І, типу, мама, да, мама прям... Прям як була? Вибач. Я от такий психолога включив. Прям було руками чи... Ні, ну, знаєш, палицею як... там камінням кидали. Ні, ну, в неї... Там жорстко було. Там були кидали. Варіанти, поняв. Там в неї стояло... А він вибирав, поняв. Стояло колесо фортуни, поняв. Запускали, і там сьогодні палиця, дубіна. Завтра ремінь. Дивись, ну, типу, ну, це суто радянська історія, ну, і не тільки. Це від, реально, від невігластва, на жаль. Незнання, як навчати дітей. На жаль. В Радянському Союзі це чітка була штука, тому що, ну, реально, чувак, приходив додому мужик, який працював на заводі, він точно не читав книжок про виховання, і він не знав, як це робити. Жінка там не справлялася, а дітей могло б бути багато. Ну, що він робив? Раз-раз, пояс, і понеслась. Причому, це показувало. Це дуже кіно. Просто. Це дуже просто це і дуже легко. Це самий простий метод. Да. Ну, типа, простіше не буває. Не треба тоді не говорити нічого. Взяв і... Це показували в радянських фільмах прямо. Там були моменти, я зараз прям дивлюсь, чорно-біла херня, він витягає ремінець і лупашить ту дитину. А тепер же дійсно є книжки, є, ну, блін, де є
просто підіть до психолога, сексолога. Запитайте, як правильно пиздити дітей, чого ви напрягаєтесь? Правильно, згоден. Так от, ну, типу, просто не знали, як зараз. Просто люди мають трошечки хоча б почитати або подивитися цю класну програму. Блін, насправді літератури ж дуже багато, інформації. Ось так от, було б тільки накидай список. Давай закріпимо прям посилання на кілька книжок або статей під цим відео. Це прикольно, це прикольно. А ви лайкніть, не знаєте це. Так, я просто думаю, що простіше буде в коментарях в Ютубі це важкувато зробити. В Телеграмі, у нас є Телеграм-канал, ми можемо туди закинути обсяг інформації якийсь. Стій, будь ласка, не перемотуй, дослухай до кінця. Можливо, ти вже чув це, а можливо, почуєш вперше. Ми вирішили, що вся монетизація від нашого каналу буде допомагати Збройним силам України. Кожного місяця, наприкінці, ми підбиваємо, скільки нам вдалося заробити на Ютубі, і всю цю суму ми передаємо Збройним силам України. Від нас якісний контент, від тебе просто дивитися, кайфувати, шерити, коментити, ставити лайки, і ми будемо разом робити дуже корисну справу. Так, давай я розкажу історію, яким я був херовим батьком. Давай. Так, звісно, ми заради цього зібралися. Нарешті. Коли я казав, що я там вирішив проводити багато часу з донькою, дружиною. Скільки років було, коли ти ось такий, так треба? Ну, десь плюс-мінус. Три, напевно. Що от історія про те, як їй було десь плюс-мінус три роки. І я такий, жінка офігіла, звісно, бо до того я як всім морозився. От тут кажу, все, я там, чи я захотів з нею погуляти в парку, чи моя дружина. А ми жили тоді біля парк Перемога на Дарниці, і там, ну, реально класний парк. І я, значить, таке, все, вона мене зібрала, дитину одягнула, мене одягнула, ну, коротше, бо я ж, ну. І я пішов, типа, в парк. Фактично, перший вихід з малою в парк, сам на сам. Це реально страшно і відповідально. І я, типу, ну я впевнений в собі, я на впевненому і думаю, гуляю, все круто. Ну і Лера мені каже, тато, я хочу пісяти. Подстава, думаю я, але і це я побарю. Ну і ми з нею, Лера, ну що, йдемо в кущі, там, типу, я її забираю, я її там беру, ну там, знімаю штанішки, тримаю, типу, вона пісяє, ну як дівчинка, все нормально. Оце, да, штучка оця, оце, не? Отак от я її тримаю, да, отак, оп-оп, вона попісяла, каже, вона мені каже, тато, я все, і я роблю отак. І це історія, що ти хуйовий батько? Ну я так завжди роблю, просто струхнув. Але ми долбойови, да? Ну, ні, ну це у нас з нею такий прикол. Я навіть її з душа витягаю, я її з душа, типу, трішки збрехну. Вона не собака, не треба їй. Ні, ну це, типу, у нас такий прикол, вона, типу, орет. А це був не прикол, я думав, що так треба по-любому. Ну і прикинь, яка істерика була там за кущами. Вони ж, Інка ж попросила за ними там подивлятися. Ну там ба! Вони ржали місяць з мене, з того, як я струшував. Що ти струсив малою? Я ніколи не задумувався. От пацани попісяли, струсили. А що, дівчата струшують? Ну. Я не знаю. Дівчата, ви струшуєте? Ти пішов гуляти, давай так, ти пішов гуляти з малою сам, заходиш, вона захотіла попісти, і тут хтось в кущах сміється. Ну як кущі, ми... Ну я не поволік її в ліс. Ти був в парку Перемога? Да. Ну там, як би... Там небагато кущів. Ні, давай так, кущі, я до того, я б здивувався, якщо б, ну, там, якісь люди стояли і, типу, сміяли. Ні, якби вони стояли отак, знаєш, блядь. Це було трішки дивно. Ну, не дивно, це вже діагноз. Ти сказав, я згадав, взагалі, прикольна штука. Це не треба розказувати, це, ну, тебе заберуть, блядь, поліцію. Ні, я не про те. Я згадав, коротше, ну, а... Ні, я бути про бережний. Те, що Саня каже, я в перший раз вийшов з донькою сам на сам. Типу, цей момент, коли ти без дружини лишаєшся з дитиною вперше. Цей момент, знаєш, тебе, Саня, в тебе золота дружина, вона до 3 років взагалі не знала, що таке допомога. Ну, плюс-мінус так. Ну, ні, ну я допомагав якось, але ну не так, щоб... Не там... настільки, да, щоб прям гуляти. Ну, ми гуляли разом, але вона мені, напевно, що не настільки довіряла дитину так, щоб мене відпустити вдвох. Тоді виходить, що ти не тільки поганим батько, а ти ще й муж так собі був, бо тобі дружина така, хуй, знаєш, що ти за тіп. Я дитину з ним один на один не лишу. Ні, ну це теж по факту. А це ж така історія, насправді, якщо ти херовий батько своєї дитини, то, напевно, що ти в цей момент і херовий чоловік. Тут прямо причина наслідкова. Просто, якщо... Ви дивитесь це, і ви так само не допомагаєте своїй дружині, треба зробити висновки і не робити так. Або якщо у вас чоловік не допомагає, ну, не те, щоб він, за, ну, хуйня. Але питання є. Да. І тут, знаєш, чому питання? Питання в тому, що там,
коли моя дружина це оце все пережила, їй треба було, ну там, знаєш, почекати, бляха-муха, ну, типу, поки подорослиш, хлопчик, ну, да, там, пограється в якісь там свої зіркові всякі штуки, кар'єра, шмар'єра, ну, і я їй там далі переходить там трансформація, коли ти супер за це вдячний, mm-hmm. що ти розумієш, яким ти був довбо. Я тому і кажу, що золота дружина. І вона тобі за це там прям пробачила, витримала і так далі. Тому і це дуже потім скріплює стосунки. Але, ну, типу, треба обов'язково давати шанс. Я зараз там, ну... Це ти про себе кажеш. Тобі, типу. Ну, мені дали, і я вдячний за це. Я зараз кажу жінкам, які подумали, та ні, нахер. Знаєш, типу, зараз же теж є теза, типу, все, якщо кончений чоловік там кидає чоловіка, навіть попри те, що ти сама лишишся з дитиною, його вже могила тільки виправить. Ніхера, я можу по собі скільки сказати. Скільки шансів треба давати? Скільки тобі давали шансів? Ні, просто скільки раз тобі давали. Скільки років, може, скільки років мене терпіли такі? Це охеренне питання. Скільки разів ти ось так от пройобувався? До хера. Шановні, ми дуже хочемо, щоб цей продукт був корисний не тільки як розважально-пізнавальний контент, а й корисний у сьогоденні. Тому в описі цього ролика є посилання на банку. Це актуальний збір. Ми зараз збираємо. Нам потрібно 200 тисяч гривень для придбання квадроциклу для 127-ї бригади. Вони зараз знаходяться на Донецькому напрямку. Там дуже важкі непроходні ліси, і їм потрібен квадроцикл для того, щоб виконувати свої бойові завдання. Тому якщо ви нам допоможете зібрати на квадрик, це буде дуже супер. Насправді, тут ще залежить від того, що я забув нахуй, що я хотів сказати. Окей, давай, я поговорю. І народження малого в 35. І це зовсім інша історія в контексті того, наскільки... Ну, вас 10 років... Вибач, я згадав. Велика різниця. Ще є момент, наскільки ти сам усвідомлюєш свій пройоб. Я поясню, що я маю на увазі. Я до якогось певного моменту був свято впевнений в тому, що... Купатись там з донькою, це ми поняли, блядь. Ми можемо про іншу тему? Ні. Ну. І коли я почав ще більше з нею проводити часу, мені дружина каже, ти молодець, ти типу включився. Бо до цього, типу, ти взагалі нахуй не приймав участь в житті дитини. А я тобі здавалось стільки часу, почекай, ти витрачаєш, так? Так, а я був впевнений, що я їбать молодець, поняв? І це от сталося реально так само в тебе в 3 роки десь. Ну... Дивись, в мене теж була в думках, що типу, я не приділяю уваги дитині, в смислі, да я ж працюю, я гроші заробляю, і я ще приходжу з нею там усі-пусі трошечки, і взагалі я не сплю зараз ніколи, я йду, ви спите, я приходжу, ви вже спите. А я їбашу, я добитчик. Це ж теж радянська діч. Так. Розумієш? Так. Так само, як пиздити. Так. Тобто навіть зараз у чоловіків є ось це... Типу, знаєш, кліше, що якщо вони заробляють, а дружина сидить, то, типу, це норма і так має бути, то він взагалі нічого не має робити. І це, типу, максимально неправильна думка. Я можу зізнатися, я, мабуть, жив в такій штуці. І це про дозрівання. Оце те, що я говорив. І коли ти вже реально морально готовий, дозрілий до дитини, не до того, щоб заробляти, утримувати. А може це не до далі? Дитини дозрівання? Може, ти дорослішення, хер його знає. Ну, напевне, але просто... Ні, там є ще один етап, от коли я кажу, що 35, наприклад, там взагалі йдуть інші метаморфози. Коли в мене народився там Марік і з Лєрою в мене класні стосунки. Ну, по-перше, я дуже, дуже сильно хотів з дружиною сина, ти ж бачиш, велика різниця, там не все виходило. І його народження для мене був такий прям ще такий суперкласний бонус в контексті того, що я хотів, сталося, ще й пацан, хоча я там казав, та ні, хто буде, то буде, але, звісно, я там десь хотів ще трошки пацана, з яким можна потім, не знаю, там, сноуборди, серфи, всі мої ці всі штуки. Ми і так з Лєрою щось робили, але все одно дівчинка, знаєш, вона і там в них свої прикольчики. Вона ближче з мамою. Вона точно сепарувалася, їм прикольніше там вдвох на шопінг. Може зі мною в кіно, але в нас зараз немає. Там, в підлітковому віці офігенно було з донькою, прикольно. Ми катались на скейтах, на роликах, ще якось там, знаєш, там, і так зараз далі. Зараз такі, мабуть, вже більш поради. А зараз, потрендіти там, коротше, інше. А от з пацаном прям, знаєш, я хотів. І оце усвідомлення, що, знаєш, тебе приходить на взагалі там просто переворот, що прикольно навіть, якщо ти раніше заробляєш гроші, або якусь популярність, або ще якусь херню для себе, щоб довести собі, що ти охеренний і всім,
то там ти вже починаєш мислити, блін, а для чого я це роблю? Ну, бо в якийсь момент руки опускаються. І мотивація робити це для сім'ї. Угу. Для дітей, для дружини. І це хірєно. І тобі, тебе немає тоді питань, бля, я не хочу на роботу. Так, ти не хочеш, але якщо ти робиш це для себе, ти можеш собі придумати відмазочку. Але якщо ти робиш це для сім'ї, і ти знаєш від того, що ти не підеш на роботу, вони постраждають. Ахірєть, тоді в тебе такий пендель волшебний, ніхіра, розплючу в очі і попіздячу. На роботу, молодець. Є момент, дивись, тут дуже важливо знайти оцей баланс, де ти чітко розумієш, що ти робиш для себе, а що ти робиш для дитини, для сім'ї. Бо, типу, в мене була така штука, що в мене, коли народилася мала, я такий, блядь, надо їбашить, надо працювати, треба заробляти гроші, треба створювати комфорт. І я в якийсь момент настільки в цій штуці запарився, що я в якийсь момент такий, а я взагалі, на що це роблю? Бо я, типу, просто працюю. Здавалося б, для родини... Але я не провожу час з родиною, задля якої я працюю, і я такий, щось якось воно не складається. Ну, сорян. І я почав думати, а чи для родини я це роблю? Можливо, я це роблю для себе. Поняв? Ми про це й говоримо. Дивись, найгірше, там, як кажуть бізнесмени, заробляти гроші заради грошей. Ну, типа, ти коли граєшся в бізнес, в якийсь момент в тебе може бути така штука, що ти просто, типу, заробляти, і ти на роботі проводиш 24/7. А нахіра, якщо ти не відпочиваєш, якщо ти там не бачиш світ, якщо в тебе немає сім'ї, дітей, бла-бла-бла-бла, нахіра тоді ти заробляєш гроші? Логічне питання. І якщо ти це зрозумієш, так само і тут. Якщо ти маєш, в мене так і виходить. Ну, я заробляю рівно стільки, скільки мені треба на потреби сім'ї, мої і так далі. Якщо там овер, ну це круто, звісно, але це, ну, типу, не головне тоді, і ти вишуковуєш там свій час. Отут прям боротьба з собою. Є ще цінності, які теж з часом змінюються. Коли там тобі до 30, і ти намагаєшся якось реалізуватися, і в тебе є потреба в грошах, то, звісно, там можуть там моменти з сім'єю, вони піти на другий план, якби це там не було, да, але це факт. Бо треба до хіра працювати, реально, щоб отримати сім'ю. Бо у чуваків, типу, ось цей момент реалізації там до 30 років, він прям оверсильний. І справитись зрозуміти ось в цей період життя, що ти такий, типу, так, почекай, ну в тебе є ще там сім'я, ну, не всі можуть це зробити, далеко не всі. В мене просто вийшло навпаки. В мене малий народився, коли мені було 23. Вистачало часу на малого, на виховання? Ну, блін, не дуже. У нас просто ще друга система, у нас малий, там перший рік хворів дуже, знаєш. І у нас там взагалі був повний піздець. Але так, да, я працював тоді на базарі, після базару їхав, таксував. І після таксі приїжджав додому, ми вже сиділи разом. Блін, весь вільний час ми проводили разом. А, ну, бачиш, не. Але ти міг, знаєш, сказати, що я був на базарі, таксував, в мене субота, неділя, вихідні, я валяюсь на дивані. Було таке? Понеділок, вихідний, і все. А було таке, що малий так залазив, на тебе тако відкривав очі і казав, даляй-сталяй, і очі тобі розплющує, ти так хочеш спати? Я так в дитинстві робив. І мала так казала, даляй-сталяй. Але там на самому початку, коли він лише народився, і вночі оце треба колесати, знаєш, до речі, це треба колесати малого. І я ж бачив так само, що хоч я зранку в 6 вставав на роботу, і я бачив, що Анька не вигрібає. І ми вставали отак, типу, по черзі і колесали, щоб хтось там поспав, знаєш. Ну, це теж, оце свідоме батьківство. А немає відчуття, що це, мабуть, взагалі не має відношення до дитини, ну, от саме ці моменти там вночі, колесать, це, типу, суто ставлення твоє до твоєї дружини. Тут, мені здається, до... Це теж про повагу. Про повагу десь. Так, ну, типу, коли ти дивишся, що вона вже там не спала хуй знає скільки, і ти такий, я працював, я маю відпочити, адьо. Я зробив 700 гривень. Але ти ж не забувай, слухай, і багато дівчат, які... Так само, в них там батьківська модель виховання була така сама, і, звісно, вони, коли роблять свою сім'ю, і вони не розуміють, що це, типу, не ок. І зараз все більше дівчата, вони, як мінімум, не будуть давати можливості до них так ставитись, розумієш? Змінилася ситуація, але дівчата теж дійсно мають... Класна тема, до речі, рольова модель батьків. І це теж правда. Я нещодавно теж знімав подкаст і говорив з педіатринею на цю тему. Що ти думаєш, досі не пілінають дитину отак?
Бо мама або бабця сказала, дитину треба пилінати, бля, щоб ноги були рівніші, блін, і руки, коротше, рівніші, і щоб вона не сіпалась. Ну, і це, ну, це не то, що аб'юз. Це піздець. Дякую. Але досі є ці традиції грьобані. Купати да в череді, там, типа. Це не традиція, це, знаєш, що? Це ще проблема між мамою, ну, бабушкою, і ось цією яка людиною, яка народила, да, тому стосунки. Що вони до сих пір, вона вже народила людину, а вона до сих пір не вибудувала кордони зі своєю мамою, розумієш? Якщо ти настільки ти послухаєш своїх батьків, ну, якщо ти десь там, можливо, розумієш, що це неадекватно, всі навколо цього не роблять, а ти робиш щось, що вже давно, типу, десь там, то тут питання, типу, взагалі інші. Я рахую, це дуже велика проблема, коли батьки вмішуються у виховання дітей, ну, внуків. Прям, знаєш, коли там іменно настирно кажуть, дивися, роби так, це що ти його вчиш, це так недобре. Я думаю, що це, і такого є багато, я впевнений. І що треба робити в цей підець момент? Тікати нахер, не жити з батьками. Нахуй. Ну, це є, я дуже люблю свою тещу. Але наша відстань в 350 кілометрів тільки покращує нашу любов. Да. Батьки, молоді батьки мають нести відповідальність самі. І це класно. І тоді тобі не буде оце от, ну, ти, давайте зловимо цю муху. Вона заїбала, чесно. В мене а може вона чиєсь дитина? Ні, мені подобаються ваші проблеми. Ну. Муха? Ну, да. Що ти хочеш сказати? Я хочу сказати, що от, коли був малий, моя мама з татом були в Італії, знаєш? І коли народилася мала, мама з татом тут. І, ну, там вже прям довго вони, грубо кажучи, прям живуть з нами. Ну, там 3-4 рази в тиждень вони у нас є, знаєш, бо тому що у нас роботи, Анька теж блогер, знаєш. Хуйньо займаємося, знаєш. І в нас робота. Життя вистачає. Да. Ти, слава Богу. Да. І, коротше, що я, блядь, хочу сказати? Ну, вони Боже, сидять, батьки це, сидять за дитиною. Да, ахіренно, коли, типу, ти кажеш 350 кілометрів. А я скажу тако, що ахіренно, коли вони є рядом, що вони в будь-який момент зможуть приїхати і посидіти з дітьми, знаєш? Оце так прям роз'єб. Ні, це нам, наприклад, цього дуже не вистачало. Отака підтримка, але там, де та межа між тим, щоб вони прийдуть до тебе в будь-який момент на твоє прохання? Ні, ну да, це має бути зразу проговорено. І в будь-який момент з ноги і сказати, як тобі ростити дитину. Ось тут, оце так, кості кордони. Так, в цьому є межа. Доставай череду, будемо купати. Та ні, я принесла з собою. Череда. Що ти дивишся? Ванну набирай. А Діма вже в ванні, да, я вже тут. Ні, ну дивись, щоб просто те, що на мене не образилось, я її дуже дійсно люблю, і вона дійсно, а влітку класно, коли ми до них приїжджали, зараз там в село прям, і це просто круто. І нам усього дійсно не вистачало, коли а є ні, кому слухай розгрузити, бо інколи розвантажити, просто сходити з дружиною в кіно, ну там умовно кажучи, і лишити на когось дитину, ну це нормально. І причому з першою дитиною ми розуміли, знаєш, там ми там без Лєри не їздили мандрувати, з нею не могли, бо вона теж там якось невдало з'їздили в Єгипет. Ми полетіли, значить, малій було 2 роки, в липень, в сезон. Ну, звісно, вона перегрілась, і 2 тижні з 3 ми сиділи в номері, в неї температура, кашель, кондьор не включиш, не можна, бо ж в неї температура і кашель, а без кондьора, прикинь, в Єгипті 45 на вулиці, а в хаті, ну це просто ад був, а не відпочинок, і сказали, все, до 10 років моя дружина сказала, ми з Лєрою нікуди не летимо. Мені подобається, що вони на місяць, блядь, літають відпочивати. А почекай, на море з дитиною, тоді це радянська теж традиція, блядь. Ну, типу, дитині на морі треба там адаптуватися, ну всі ж тоді 3 тижні, це, ну, якщо ви дитину якраз в кудись там, в Таїланди, блін, на тиждень злітати з нею, це для неї, ну, стрес. Дуже стрес великий, це херня собачка. Але як ми з Турції прийшли на Таїланд, я взагалі не пам'ятаю. Я там не був. Yep. Ну, я маю на увазі, є ж сім'ї, такі, знаєш, типу, я завжди дивився на молоді сім'ї, які там в цьому, в рюкзаку фактично та дитина сидить, знаєш, голова, а вони летять там вже, там 15 пересадок, Єгипет, Таїланд, Таїланд, там Малібу і так далі. І я думаю, блін, і він каже, там ми на 5 днів, типу. Я кажу, в смислі? А дитині? Та їй нормально, вона ж не розуміє. Вона ж нічого мені не скаже погано. Але я лише спробую щось сказати, блядь. Ну, з моїми так не канало. Мої в перших 3 дні мали все обкакати, опісяти, оббекати, отруїтися, всі страховки відпрацювати обов'язково в 3-й день, тому ми так не робили.
Саш, у мене питання. А ти от, коли ти кажеш, що в 3 роки, там, коли Лєрі було 3 роки, ти 3 роки, правильно? Ти почав включатися. Ну, плюс-мінус, да. Ось. І ти такий, ти поняв, що треба включатися. Що тебе замотивувало? Тут, знаєш, от люди будуть дивитися. От що тебе замотивувало? Як зробити так, щоб підключити, там, наприклад, неактивного батю? Я думаю, це рандомно просто щось помінялося. Ні, мала в голові. Лєра. Да, от просто, я кажу, от вона вилізла до мене на руки. Вона мені сказала татусь, обійняла, і я зрозумів, блін, ну я, якщо я зараз, ну просто, знаєш, типу, прозріння таке, знаєш, типа, якщо я зараз з нею, не, і, ну і плюс дружина мені пояснила цю історію, я думаю, що дружина мені пояснила цю історію 3 роки, але в якийсь момент до мене дійшло. Ось. Типу, ось, типу, чувак, якщо ти зараз не налагодиш з нею стосунки, то все, через рік, вона мені так і сказала, через рік, 3, 2, 5, ти їй не будеш треба. І це дійсно так. Типу, в якийсь момент дитина, коли йде до школи, ви точно вже будете мати час на себе. Да. І ви їй не будете вже так треба. Охуєнно, вона буде вже від вас сепаруватися. І все. І от то, що ти кажеш, все, 3 вже пізно, от тоді ця херня, та книга непрочитана з вами станеться. Тому що ти будеш думати, бля, почекай, а я от тільки дозрів, там, щоб там потусуватися разом, а давай там сходимо. Вона скаже, а ти, ні, хто? Тато, а ти хто? Ось, що вона спрацює. А де факт. Ти був всі да, ці... Да. Це страшно. 8 років. 8 років. Мала така в тебе 8. Де ти був 8 років? Такими наративами до тебе буду говорити. І ти такий думаєш, бля, а чо? А чо, типу, вона зі мною не хоче гратися? Питає себе батько, який в той момент дозрів. Тому що ти чужа людина для неї. Правильно. Тому що ти про її... Бау. Ой, клас. Так, дивіться, панове, а ще у нас є люди, які нам пишуть в коментарях, там в Телеграмі у нас, в Інстаграмі, пишуть свої якісь питання, свої якісь проблеми, які ми намагаємося якось розібрати. Але ми не справжні психологи! Так, да, якщо ти не правда, знаєш, ти просто мовчиш. Да. Я цю хуйню пройшов ще 5 років назад, коли мені писали коментарі, тому пишіть далі, я вас. Ви лавки. Давай, читай же, бо зашеймили, блін. Так. Два старших сина залетіли в ранньому віці. Паралельно підростає донька-підліток. Як зупинити цей конвейер? Що? Два старших сина... Залетіли... Блін, цікаво просто скільки років. Я завжди, коли знаєш, коли, ну... Що, ну, умовно, ну, залетіли в ранньому віці, ну, оскільки... Ну, 16, 20, 16, ну, я ж, да. Ну, я не розумію. В 16 такого. Стати батьком, це ранній вік? Ну, це дуже ну, ранній от, вік. Давай, давай будемо як, вважати, як що... Як пояснити цим людям, Саня, що... зараз 1.5 години каже, блядь, 22 роки, це піздець, не треба цього робити. Ну, тобто... 16 років, це ранній? Дивись, да. Як пояснити цим людям, що ви знайшли презервативи? Ні, я так, його це... знаю. Хуй. Молодець. Дивись. Як зупинити цей конвейер? Сексуальна освіта, вона має бути присутня. О, sexual education, bingo. Ну, що, you know? Як можна, about. Якщо, ти, типу, окей, ну один раз, ну там один син, ну ти така, блядь. А коли другий син в тебе, ну ти така, ну кому питання задавати, якщо в тебе 2 з 2? Ну, 2 з 2. Ні, так може... Може на... час поговорити да, про це? Да, да, може підняти дивіться, питання. Питання сексуальної освіти насправді зараз дуже гостре. О, на правах реклами можна зарекламувати мою дружину? Так, да, звісно. Вона вже 3-й рік вивчає сексологію і зараз психоаналітику. Сексологію 2.5 роки вона вивчилась, і от вона відкрила школу статевого виховання і намагається клас. Донести, що в школах треба це запроваджувати. Якась, це якісь курси, що да. Це? В них зараз з подружкою, вона теж сексологіня із своїми курсами, в них є школа статевого виховання, вони ведуть... Це онлайн-школа чи...? Ні, зараз Інстаграм, і вони там видають корисні, але онлайн вони не видають, це треба робити більше офлайн. Mm. Ну, не, типу, ти приходиш в школу, спілкуєшся з батьками, бо батьки за все вирішують, і насправді до цього не готові батьки саме, а не діти. Діти хочуть, вони вже бачили да. Фільм Sexual Education, вони вже знають слово секс, не бояться, а батьки ну, думають, порнхаб дивились. Не можна. Моїй дитині 15 років, як при ній сказати слово секс? Та вона знає вже більше, ніж ти. Ну, да. І це правда. О, тому вона несе в маси оцю всю тему, тому підпишіться на Інну Педан. Або подивіться «Батьки» на Ютубі, і все буде вам зрозуміло. Подивились з сином шоу «Батьки». Тепер він намагається продати нам свої малюнки. А я хочу сказати так, ми не несемо відповідальність за інших людей. Ласточки навела, я Радмір, навчився заробляти бабки. Малює картини і продає батькові і бабушці. Красава. І ми їх розпів да. Шоу. Да. Причому, є красава, причому? Тільки є нюанс, Ласточкин заїбався їх купляти. Да. Ну, торгуйтесь!
Яка порада? Торгуйтесь, друзі. Торгуйтесь. Тут якраз фінансова грамотність. Торгуйтесь так, щоб не обесцінювати дитину. Так, до речі. І, до речі, це, до речі, класна ще штука. Можна через цю штуку, але я, правда, не знаю як, так, щоб не обесцінити і не образити. Є такий ще нюанс, коли ти залюблюєш свою дитину, дуже ти її любиш, і ти, знаєш, починаєш йому в цьому в іграх програвати, казати, твоя картина дуже крута, блін. Якщо ти кажеш, що її всі картини геніальні, то, звісно, блядь, плати по штуки баксів за картину. Але якщо ти кажеш, ну, якби оцю я куплю тільки за 7 гривень, а ти постарайся намалювати щось на 25, то може це якась, я не знаю, може це система виховання може бути якась, але лагідно. До речі, там от впродовж всього діалогу нашого з Ласточкіним, він якось, знаєш, так, типу, не дуже прям казав, що там малий малює прям супер. А потім картину таку відправив, да, щоб... А потім класно. Ми якось домовилися, що ми розіграємо цю картину серед підписників, він скинув фотку картини, я дуже ми такі, вау! Ну так, значить, він все ж таки мотивував, не всі купував. Він вкладав. Це вихід, до речі. Це вихід вчити дитину трошечки програвати, помилятись. Хоча я теж відкупався точно там від Маріка зараз місцями. Знаєш, це ж от історія, що ти закуповуєш подарунки. Mm-hmm. Це теж дуже небезпечна штука. Ми перейшли на те, що, блін, ми помітили Маріку, знаєш, прям тож хотіли, і ми стільки іграшок, що ми просто віддаємо постійно там дитячі подарунки. І йому ж постійно ще складніше, Він не цінує саму іграшку. Він цінує сам, типа, момент, коли ти йому щось або подарував, або пішли купили. Ми вийшли на те, що там тільки там в кінці тижня, якщо він там все робив в школі, там типа збирав, відкладав і так далі, і ще й в складчину за мої і його гроші, ми щось типа купуємо. Бо інакше ви кожного тижня йому іграшку купуєте. Бували, блін, частіше навіть. Я ж кажу, ніфіга не ідеальний батько. У мене зараз така проблема, точно. У мене дуже багато поїздок. Я волонтер, я приїжджаю, я мушу щось купити. І він до мене дзвонить, каже, ти що, ти де? А я знаю, що в мене не буде 4-5 днів. От навіть зараз я приїхав позавчора в Київ, і ми зараз піздуємо в Німеччину, Польщу, Чехію за тачками, і я буду вдома хуй зна коли, 7-8 числа. І він дзвонить, і він скучає, бо тому але що... Але ти бачиш, це виходить але так, але він що... маніпулює. Але бачиш, по-перше, він маніпулює, по-друге, він чекає на тебе вже іграшку, а по-третє, ти таким чином просто це знаєш, це те, що простіше купити щось і такі от типу, що робити? Так, не нічого, робити цього. Там треба, моя дружина забороняє мені навіть щось привозити. Бля, дзянько мені теж так само. Так, забороняє? Так, тому щоб я кажу, не робити. А я на ничку купляю. Але знаєш, яка штука десь я зробив? Слухай, знаєш, за те, що ти кажеш, що тіпа... Він чекав мене, а не іграшку. Знаєш, як я це роблю? Я приїжджаю, я йому не даю зразу іграшку. От тупо я приїжджаю. Через хвилин 5. Ні, брат, десь чесно. Ми тупо граємося, там півгодини, хвилин 40, потім все, він обнімає. Я бачу, що він заскучав, і я лише такий. Мами нема. Кажу. Всі, мамо, ні, скільки, почекай, скільки разів ти так вже робив? Кажу. Ну, десь один раз було точно так, Валю. Ну, він... На третій раз він буде... Да, він, знову ж таки, повір, він чекати... не ідіот. Він вже розуміє, що ти даш пізніше. Що я він дам, все рівно чекає її. Ну, коротше, це реальна проблема, бо я шарю, що я кожен раз я приїжджаю реально з подарунками. І знаєш, коли ти, блядь, знаєш, що ти їдеш додому, і ти ж хочеш це зробити. Так. Ти не можеш нічого з собою зробити, блядь. І ти тобі робиш хочеться зло. Купити. І ти хочеш робити зло. Насправді, та сама мінусувати мене проблема. Це нахрен, взагалі, просто ніяких подарунків. Так. Він має нічого чекати не купує взагалі. Нічого 15 не років нічого не купуємо. Хай сам вивозить, блядь. Моїй доньці 11 років. Ахуєнно. Пожалуйста, є вік. Рома Сичкоренко. Дякую. Моїй доньці 11 років, іноді ми граємось, і я її лоскочу. Крайній раз я так залоскотав, що вона впісилась. Блядь, ще не можна цю хуйню робити. Що зробити, щоб вона перестала на мене ображатись? Перестати бути долбойом. Коротше, лоскотати — це ще дуже опасна тема. Ну, ні, давайте ми проговорили це на початку. Повертаємося, відмотайте на хвилину 13-ту цього шоу «Батьки» на Ютубі. Там те, що ми говорили, тілесний контакт і лоскотання, зокрема, в тому числі. Ну, блін, він же не просто і там п'яточку лоскоче. Зрозуміло, що це ж якась, це теж ті самі обнімашки і це тілесний контакт.
з дівчинкою тато після 7 років, коли вона пішла в школу, такий агресивний та тілесний контакт робити взагалі не можна. А тепер ви ще довели до того, що вона ще й впісялась, і вона тепер вас соромиться і себе соромиться. Зараз просто дистанціюйтесь трошки, вибачте, скажіть, що ви перейшли певний кордон, більше ви так робити не будете, там її тіло – це її тіло, і, в принципі, це не є правильна гра. Змініть, давайте наступного разу гратися по-іншому. Те, що я хотів сказати. Розклав класно. Те, що вже сталося, те сталося. Немає сенсу зараз це, ну, вже... Я поридайте. Да, ну, ми... Змінити минуле ми не можемо, тепер... ми можемо змінити майбутнє. Тому треба поговорити, пояснити, в чому ви були неправі, і сказати дитині, що ви більше такою херньою займатися не будете. Але дійсно, вибачтесь, бо щоб тупо вона не відчувала, що це, ну, вона винувата. Тому що фактично винуваті, сорі, ви. Да, а можна ще, знаєте, що зробити? Можна сказати, давай полоскочи мене і всяться. Варіант. І якщо ви будете це робити в одній ванні, то взагалі навіть не доведеться прати. В принципі, можна навіть не набирати ліжко. Ванну. Можна просто в ній бути фізично. Просто зробити один-один і все. І вона не буде ображати. Квиті. Так, в доньки знайшли рдук. Розлад дефіциту уваги гіпер... як це правильно там? Гіпертонусу, гіперопіки. Гіперактивність. Да. Ага. Гіперактивність. Mm-hmm. Розлад дефіциту уваги гіперактивності. Так. РДУК. Така штучка є. Окей, але ми не лікарі, будьте далі обережні. І що? Потрібні медикаменти нереально знайти в Україні. Єдиний вихід – замовляти контрабанду. Як вчинити? Ай. Замовляти контрабандою. Стоїться. Ну, які є варіанти? На жаль, в нас типу, ну... Ну, по-перше, давайте зрозуміємо, а чому так, що у нас в Україні немає ліку? Я думаю, що ми не рішимо це питання. Ти зараз, да, лізеш в таку глибоку темряву. А я тобі скажу, насправді там не темрява, ти ж розумієш, нас просто, дивись, це дуже просто. Якийсь складник цього препарату входить в заборонені речовини, типу, у нас. І для того, щоб дозволити цей препарат вносити, це треба поміняти, блядь, всю систему нашого, як це, охорони здоров'я. Охорони здоров'я. Да. І тому це відбувається ось саме таким чином. Ми, на жаль, ще не настільки прогресуємо в цьому питанні, що... Ні, я думаю, десь прогресуємо, як бачите, вже про канабіс говорять, да, лікувальні, да, але є точно... Ви зараз не зміните систему, і ми теж, і я думаю, що зараз та кількість українців, яка знаходиться за кордоном і може це купити, єдине, що там теж, чи вони продаються за рецептом чи ні, напишіть на Фейсбуці. Я чесно вам кажу, вам точно хтось допоможе. Треба і доставити в Україну проблему. Це не важко. Мені здається, що... Але це треба вашій дитині. Якщо да. Це поставили тут лікарі наші, до речі, як вони можуть поставити цей препарат, якщо він тут не ліцензований, це вони, теж питання. Вони знають, значить, де це купити. То все. Да. До речі, так. Ні, да, це найголовніше вирішити проблему. А чому це там як працює, не працює? Є проблема у дитини, знаю, ну, так. Ну, тут, типу, що, ваша сім'я. Проблема, що, типу, в якійсь моральній складовій, типу, я буду замовляти контрабанду, це неправильно. Забикуй. Все добре. Ні, ну почекайте, знову ж таки, це дуже, дуже таке тоненький момент, якщо ви купили щось за кордоном, якщо ви везете це не в якихось там, умовно, чотири фури. Так, да, чотири фури, то це не контрабанда, ви завезли якісь ліки і це не заборонено. Ні, ну знов таки, я думаю, що якщо це впродовж якогось часу треба приймати ці ліки, то їх треба багато. Ну, та, брат, не фуру, точно. Штук, ну, не 10, фуру, да. Періодично купляєш, ти все. Це, що стосується вашої дитини, це номер один. Далі. Далі ви. А далі ще хтось. Я дуже багато почув. Я не дарма прийшов? Ні, ти не дарма прийшов. Це ми тебе мали запитати. Да. Чи я ще знайшов? Ні, слухайте, я з тих, хто любить вчитися на чужих речах, і це класно. Треба цікавитись тим, що відбувається з новими поколіннями. Треба не боятися з ними говорити. І знову ж таки повертаємося до найголовнішої тези, яка є в стосунках і в вихованні. Треба говорити. Да. Це будується на спілкуванні. Всі проблеми, нарешті можна це вирішити, зрозумів, Саш. Ну, молодець, нарешті. Дякую. Я бачиш, від вас підчерпнув. Завдяки нашому шоу, Саш. Дякую, ребят. Боже, я. Олександр. Так. Сашко. Дякую. Санечка, родной. Кажи. У нас є традиція, ми даруємо нашим гостям подарунок, але це подарунок не тобі, а твоїй дитині. Лєра вже достатньо доросла, щоб сама собі щось купила. Дякую, що... Блін, я боявся, що ви зараз щось подаруєте для Лєри, і це було б, сука, максимально пошлим, знаєш. Бо їй 19, тащі! Я думав, ні, тільки, ну, не зіпсуйте програму. Ні, дивись, насправді подарунок такий, що... Ні, почекай, поміняй подарунок. Бля, убери презерватив.
Коротше, подарунок, який насправді може бути для всієї родини, але типу для малого. Настільна гра. Настільна клас. Гра. Це вам. Кайфуйте разом. Вік. Можна одразу глянути на вік. О, 8+, круто. Панове, дуже вам дякуємо за перегляд цього відео. Якщо ви підпишетесь на наш канал, ми будемо вам за це вдячні. Якщо ви не підпишетесь, ну, такі ви люди. Пишіть в коментарях, можливо, що, з чим ви погоджуєтесь, чи ви не погоджуєтесь. Можливо, якісь доповнення. Давайте формувати тут можливість спілкуватися на такі важливі теми, які в подальшому усім нам принесуть користь.